Я Гордона слухаю, мені нормально. А ти зараз будеш теж як Гордон. У нас в студії сьогодні дуже великолепний чоловік. Чоловік з большої букви. Ні, це в різі смісі було. Сьогодні в ньому в гостях мразь. Дубай. Нечисть. І мій дуже хороший друг дьявол. Чим ти взагалі займаєшся і що передбачає твоя посада? Ну, я взагалі молодіжний працівник. Це така річ дуже, дуже, напевно, невідома загальним суспільним масам людей. Проте так, молодіжний працівник, керівник мережі молодіжних просторів Твори. Тут безпосередньо займаюся у Львові розвитком молодіжної інфраструктури, безпосередньо реалізацією різноманітних проєктів молодіжних, дослідженнями молодіжними. І часом впливаємо на молодіжну політику міста загалом. Простори Твори. Що це, як воно працює, для чого воно? Це загалом є сітка, мережа центрів. Це такі своєрідні освітньо-подієві хаби з однієї сторони. Тобто місця, куди ти можеш прийти, молода людина може прийти і провести змістовно своє дозвілля. Якраз, тобто провести якусь подію, чи відвідати якусь подію, повчитись, попрацювати, або ж там вже більше таке, що ми заглиблюємося своєю проектною діяльністю, це якось розвинути певні компетенції, надпрофесійні навички молодої людини. Об'єднати їх в різні об'єднання, спільноти, тусовки. Тобто десь загальному так. Скільки таких просторів є зараз у Львові, яка їхня специфікація, чи немає ніяк? Станом на зараз є два відкритих і два, можна сказати так, в стані ремонтів. З тих, що є відкриті, це вже молодвіжцентр Львів. Тут більше специфікація йде на розвиток саме тої молодіжної політики і громадської активності молоді. З однієї сторони, з іншої сторони є Open Lab. Там йде про популяризацію науки та STEM-освіту, спеціалізація. Ну і разом з тим, ті, що вже будуть відкриватися, один уже з пропрацьованою логікою, візією, місією, це є простір медіа та дизайну, PixLab, ну і відповідно буде займатися медіа та дизайн. Ще один точно робиться, яка буде в нього специфікація, чи зараз розпрацьовується ще якийсь простор, крім тих, що вже є? Так, зараз на черзі, так мовити, четвертий, це вже на 22-й рік більше якась ідея задумка того, щоб відкрити. Він лише в початковій стадії, буде на підголоску 17, і він буде меншим за площею, і, в принципі, ми так розділяємо центри та простори. Тобто центри — це вже якісь такі великі за площею, об'ємні речі, які розвивають певну якусь свою історію. І простори — це менші за площею, так би мовити, які мають якусь дуже вузьку нішу і там не розвивають, так би мовити, якоїсь певної галузі політики. От одним із таких буде центр на підголоску. Тут ще все в процесі. Всі ці центри і простори знаходяться на території міста Львова, але є Львівська тергромада. Як ви працюєте з селами? Ну, тут, виходячи, так мовити, з нашого організаційного ресурсного потенціалу, нашої потенції, наших можливостей, те, що так, хочеться більшого, хочеться охоплювати більші територіальні межі, проте станом на зараз зосереджені на тому, що є. Із перспективою того, щоб там до 2024 року у нас було 7 таких просторів у Львові. Проте ясна річ, що знову ж таки, виходячи з можливостей, хочеться, але треба планувати, дивитися по бюджетах, дивитися загалом, як воно працює. Скільки коштує така діяльність? Діяльність одного центру всіх. Ну, загалом наш бюджет десь, ну, вже так підбити, річний. За 21 рік ще місяць, трошки більше місяця лишилося. Це близько 15-16 мільйонів. Для чого молоді взагалі ці молодіжні центри? Тут є, так мовити, ми то завжди зводимо до трьох зрізів, так би мовити. В першу чергу, це, що я вже казав, це є розвиток компетенцій надпрофесійних навичок молоді. Тобто те, що не дає формальна освіта, те, що не дає, там, умовно кажучи, там, не знаю, чи інститут сім'ї, чи інститут друзів, чи якісь такі речі. Тобто це шляхом неформальної освіти, прокачування якихось гнучких навичок, чи якихось професійних компетенцій, там, наприклад, як в сфері STEM-освіти, чи того ж дизайну, медіа, як такого. Це один зріз, другий зріз – це формування різних середовищ, тусовок, молодіжних об'єднань. Тобто розуміємо, що у нас є велика частка таких організацій, які не інституціалізовані, і тут потрібно, щоб вони підійшли до моменту інституціалізації. І з іншої сторони є ті, які вже там сформовані, наприклад, якусь громадську організацію, і їм потрібна якась ресурсна інституційна підтримка. Відповідно, забезпечити приміщенням, забезпечити якоюсь підтримкою, ресурсною, проектною, тощо. Ну і третій зріз,
можливо, трошки неорганічний для нас, але це є налагодження взаємодії між містом та молоддю. Тобто вибудовування, підтримка тих інструментів взаємодії між містом і молоддю. Тобто такий своєрідний місток. Угу. Два центри повноцінно працюють. Як організована їхня робота, логістика, можливо, кількість працівників і за що вони відповідають? Угу. Ну, загалом у нас структури плюс-мінус у всіх просторах одинакові. Тобто є керівник простору, той, хто опікується, забезпечує повноцінну діяльність як і фізичного простору, так і контентної діяльності, більш такими загальними речами. Разом з тим є проектний менеджер, молодіжний працівник та, так мовити, основна позиція, людина, яка здійснює молодіжну роботу. Є комунікаційниця, тобто той чи та, хто налагоджує онлайн діджитал роботу, ну і є адміністратори, тобто які там є, так мовити, обличчям центру, ті, кого ми зустрічаємо, входячи в ці центри. Ну і це, в принципі, поширюється на всі центри, які в нас є. Є така, так би мовити, трошки надбудова у вигляді, там, наприклад, мене, бухгалтера, юриста, дизайнера, тобто людей, які супортять, допомагають уже усім центрам стало розвиватися. У вас в центрі будь-хто може прийти і сісти, і попрацювати безкоштовно? Да, тут максимально відкриті до будь-якої людини, будь-якої групи людей, щоб вони приходили і проводили свій час. Звісно, є якісь там правила, регламенти роботи, згідно яких там не порушувати і просто дотримуватися правил, то загалом так відкриті, безкоштовно приходіть. Навіть якщо бабця прийде, ви її виганяти не будете, не скажете, що вона не молодь. Ні, такого ніколи не було і, думаю, не буде. Що для вас важливіше, мати простір чи мати людей, які будуть потім цей простір наповнювати? Люди. Ну, однозначно, тут ж навіть момент, мовити, простір можна зробити його там, не знати, за якісь величезні кошти, вкласти в ремонт приміщення, в техніку, в обладнання, а згодом воно може просто не жити. Може бути навпаки, що там є мінімум вкладень, так як, наприклад, ну, бачимо, там, якщо не у Львові, а там якихось інших невеличких громадах, є моменти, де там просто, ну, якесь невеличке приміщення, якось його там дешево, сердито облаштували, і воно працює. Тобто, а чому це все працює або не працює, все залежить від людей. Тобто, тих, хто менеджери цей простір, і ті, хто приходять. Бо однозначно є якийсь там такий постійний пул людей, які наповнюють змістом, наповнюють сенсом, наповнюють якимись заходами, активностями це приміщення. Тому так, основне люди. Що, в принципі, хоче молодь? Який запит від неї? Ну, тут також є цікавий момент того, що понад 50% молоді хоче виїхати, ну, загалом це дослідження по Україні проводилося, і понад половина молоді там, до 18 років прагне виїхати зі своєї громади, ну, будь-якого рівня там громади. І третина з них найбільш популярна відповідь, тому що немає де проводити свій час, немає чим наповнювати свій час. Тобто, там, умовно кажучи, закінчується школа, дні, там, хай перша-друга година, і після того вже немає чогось такого, чим би можна було доповнити свій день. Робити домашні якісь уроки, там, не знаю, десь піти з друзями погуляти, і толком все. Ну, з такого вже плюс-мінус адекватного дозвілля, не говоримо про якісь негативні речі, там, піти в бар, випити пива чи чогось такого. І відповідно, це є цей запит основний, напевно, що на проведення змістовного дозвілля. Тобто того часу проведення, яке би приносило якусь користь, яке би змогло щось нового почути, щось нового дізнатися, і разом з тим забезпечити свій якийсь там органічний розвиток. Хто цільова аудиторія простору? Різна. У всіх випадках різна. Якщо говорити про молодвіжцентр, ну, все одинаково, тому що молодь, 14-35, але разом з тим, якщо вже так далі заглиблюватися, то, наприклад, молодвіжцентр, це є так умовно 17-16-24 роки, старші класи школи, перші курси університетів, студентська молодь. Тобто ті, хто є там зазвичай волонтерсько активним, які долучаються до якихось ініціатив в місті, тобто або тільки заходить, тому що разом з тим молодвіжцентр і інші простори, вони є такою певною точкою входу в цю сферу, специфіку, в те ж громадянське суспільство. Тобто і отут є якраз молодвіжцентр. У нас ще так також був такий цікавий інсайт. Ми такий проводили трохи зріз по нашій цільовій аудиторії, саме молодвіжцентру, і виявилося, що більшість – це є молодь не зі Львова. Тобто, от якраз ці перші курси університету,
та молодь, яка приїхала з інших куточків, з інших громад України до Львова, і вона тут шукає себе соціалізувати. Тобто знайти якесь своє місце у Львові, тому що розуміє, що з часом вона, скоріш за все, залишиться в цьому місті жити, і їй вже треба буде вибудовувати якісь соціальні зв'язки і, ну, наповнювати також свій час. Якщо говорити про Open Lab, то там аудиторією є шкільна молодь, тобто це є там середня, старша школа, і здебільшого ті, хто має більший такий поклик до природничих наук, тобто там біологія, хімія, географія, щось в такому роді. Це одна цільова група. Інша цільова група також важлива, це є там батьки. Тих батьки дітей, які також приходять, взаємодіють, які також хочуть для своїх дітей, мовно кажучи, якихось послуг, і, власне, за ними приходять. Ну і також там є ще група вчителів, тобто тих людей, які безпосередньо працюють з молоддю, які, ну, своєрідно є також молодіжними працівниками, і тут ми також надаємо послуги от навчити чогось, якихось компетенцій, які би можна було потім переносити на освітній процес у школах чи інших якихось закладах формальної і неформальної освіти. Угу. От якось так. Ви самостійно залучаєте молодь до своїх центрів? Чи є окрема громадська організація? Або ви є, бо є, молодь дізнається, приходить, організовує свої події? По-різному воно буває. Тобто, загалом там шлях комунікації, як добитися до молоді, зараз там основні соціальні мережі. Соціальні мережі, і зараз все більше якось останнім часом навіть проявляється момент чатів. Тобто вже йде зміщення акцентів не на сторінки у Фейсбуках, Інстаграмах, Тіктоках. Це, звісно ж, важливо. Це ми наповнюємо, і через це приходить основна маса людей. Проте відчувається те, що є сила оцього комунікаційний ресурс на чатах. Їх є зараз величезна кількість, різні такі тусовки людей за якимись інтересами, якісь волонтерські чати. І тобто, ось і ось звітом молодь якраз може заходити туди, в якесь там діджиталізоване середовище, а вже потім переходити в молодіж центр чи там в Open Lab, дізнаватися про ті чи інші можливості. От а так, то знову ж таки по-різному, тобто є й наші партнерські організації, які проводять події там і на постійній основі. Ми навіть маємо договори про співпрацю укладені. І вони, власне, свою аудиторію підтягують, і там ми виступаємо таким ресурсним майданчиком під проведення подій. Чи працюєте ви окремо зі школами і університетами? Так, ну от якраз якщо школи, то це в основному Open Lab. Тобто тут йде безпосередньо дуже-дуже тісна взаємодія із, там, з управлінням освіти, і з навчально-методичним центром, з безпосередньо школами. Тобто там цільова аудиторія і там є взаємозв'язок. Молодіж центр, то так, це є взаємозв'язок з студентським самоврядуванням, студентськими самоврядуваннями, безпосередньо з університетами і вже там безпосередньо взаємодія. Ну, воно виходить з цільової аудиторії, в принципі. Чи розуміє молодь зараз, активна молодь, проблеми та потреби міста, громади? В загальному, я думаю, так, бо вони відчувають це, відчувають своїм таким користувацьким досвідом. Тобто, якщо вони бачать, що там їздять громадським транспортом, який переповнений, або там є недостатньо якісним, комфортним, вони про це розуміють і вони про це якось рефлексують. Разом з тим, ну, чи якісь інші такі загальноміські речі, які можна відчувати, тобто ті сервіси, ті послуги, які надає місто. Разом з тим, в кожної молодої людини є якийсь свій індивідуальний досвід, сценарій життя, який вона проживає, і відповідно тут йдуть якісь індивідуальні моменти, і вже ті індивідуальні формуються в якісь колективні, групові, і з тими груповими ми більше працюємо. Про громадський транспорт Львова більше буде в цьому відео. Чому не перемогли на конкурсі «Молодіжна столиця Європи»? Бо переміг Гент. Тут цікавий момент, ми не знаємо, чому ми не перемогли. Загалом, регламент цього конкурсу і того, як воно побудовано, не передбачає, щоб нам давали фідбек, не передбачає того, щоб ми знали, хто зі 17 журі як проголосував. Разом з тим, ми не знаємо і ми не бачили, як презентував себе Гент. Тобто ми не знаємо, за що вони виграли. І відповідно, ну якось так, але переможців не судять. Виграв Гент, ми ні. У мене є інсайт, що не перемогли, тому що не є країною Євросоюзу, Гент країни Євросоюзу, плюс кажуть, що Гент не особливо хотів вигравати і тепер змушений робити те, що змушений. Ну, тут можна шукати, є цей, скажімо так, геополітичний момент. Ці два аспекти, так, можливо, але можливо, тут є й момент,
момент того, що ми подавалися, кандидувалися на молодіжну столицю 24-го року, а в 23-му році переможцем є Люблін, відповідно, два сусідні міста. Як такі є, можливо, так, якась політична, економічна ситуація в Україні не дала можливості там більшій частині журі за нас проголосувати. Але хто зна? Для чого взагалі брати участь в таких конкурсах? Що це дає місту, молоді? Ну, тут перший момент, ну, хочеться, скажімо так, не так давно ми святкували День Гідності, 21-е. День, початок, старт Революції Гідності Майдану, Євромайдану. Воно починало з Євромайдану, тобто з боротьби студентів, молоді за європейський шлях розвитку. Десь, можливо, за ці роки ми втратили оцю нить, ну, принаймні я зі своєї бульбашки бачу, що цього прагнення до Європи, інтеграції, євроінтеграції, вона стає все менш слабкішою, така, ну, інформаційна присутність. А тут цим, але разом з тим, цей напрямок він залишається, він нікуди не дівається, і так, Україна прагне до Європи, до Євросоюзу. Ми вже є Європою. І, відповідно, тут якраз дуже такий наглядний приклад того, що от Львів, виступаючи за всю Україну, і саме львівська молодь, українська молодь продовжує показувати оце прагнення. Прагнення того правильного вектору діяльності. Це один такий важливий момент. З іншого, це є, з однієї сторони, визнання того, що пророблена робота у місті за останні роки, вона є дуже окей. Тобто, що це є відповідність якимось європейським нормам, європейським стандартам, і це є круто. З іншого боку, це є доказ того, що візія оцього майбутнього, тобто наступного шляху і там розвитку якихось конкретних політик, тих заходів, які прагнеться проводити, того всього, воно є дуже, дуже також окей. Тобто тут з різних сторін. Ну, але разом з тим воно і десь має такий загальний шлейф того, що з цим піднімаються якісь економічні рейтинги, з цим піднімаються соціальні рейтинги, туристична привабливість. Це місто стає більш таким відкритішим до світу і стає більш притягуючим для людей, які сюди будуть навіть і переїжджати, жити. Воно, ну, так ставить галочку, о, це місто круте. Тут прикольно. Ну і, звісно ж, це момент вже тої самої програми, якою там передбачається, що закладається. Це є налагодження демократичних процесів. Це є розбудова якоїсь там культури демократії, культури волонтерства, культури сталості волонтерства і різних таких, скажімо так, низових ініціатив, які от прагнуть свого розквіту. Тобто тут є дуже величезний цілісний пакет того, чому місту потрібно кандидувати, чому місту потрібно боротись за такі титули. І боремось. Що з передбачених активностей все одно буде реалізовуватись? Скажімо так, там програма 126 проєктів, 1252, якщо не помиляюсь, заходи окремі. Тобто із них ми виводили унікальність. Тобто заходи, які ніколи не відбувалися у Львові, заходи чи проекти, які десь є новими, інноваційними. І ця інноваційність складає 53%. Тобто в решті частині це 47% заходи, які є у Львові, які показують хорошу практику, і тут був момент їхнього розширення на європейські арени. Тобто вже показувати Європі, залучати європейську молодь, от стирати ці кордони, умовно кажучи. Тому ті 47% вони однозначно будуть реалізовуватися. З 53, я думаю, також більшість там є дуже круті ідеї, і вони мають право на життя. Так, три проекти унікальні, керніше не реалізовувалися, але ти б хотів, щоб вони були реалізовані. Ну так зразу три проекти. Окей, це є інтеграція волонтерства, менеджменту волонтерства в школах. Скажімо так, на загальноміському рівні такого ще не було. І це круто, це би було круто провести. Це є проекти, там такі комплексні речі з вибудовування нічної економіки, життя молоді у нічну пору дня, так би мовити, і там якісь культурно-освітньо-просвітницько і навіть інфраструктурні речі вноситися.
ну я назву молодвіж Європа, тобто Захід, який би був просто тим флагманом на європейському рівні, скажімо так, рівня, ну, найбільший в Європі це European Youth Event, але тут би хотілося його перевищити. Є молодвіж, який ви проводите вже не перший рік. Що цей захід дає для міста і молоді? Ну, це також, як і молодвіж-центр, це є певна точка входу молоді в громадянське суспільство. Тобто він не дарма проводиться саме перші вихідні вересня, тобто тоді, коли молодь десь вертається з канікул, чи тільки поступила в університет і приступає до якогось активного життя, після літнього затища починається ця вибухова осінь. І відповідно, ось ця точка входу, коли молодь може прийти і зрозуміти, які можливості є, разом з тим щось пізнати корисне, тобто не навчитися, а просто пізнати корисного, це понетворкатися. Зараз наші ковідні часи, тоді, коли стираються ось ці зв'язки між людьми, це є дуже цінним, спілкування і налагодження якихось контактів, партнерств тощо. Ну і звісно ж, це є фан, це дозвілля, яке має бути. Але цього року одна з наших партнерок сказала дуже цікаву річ, що молодвіж десь став, можливо, вже українським молодіжним Давосом. Тобто ми за вже 4 роки змогли пропрацювати гарну мережу партнерств. Тобто на захід, в принципі, приїжджають всі гравці молодіжної політики, які є в Україні. Тобто це різні міжнародні урядові, неурядові організації, це є там рівні міністерств, рівні державних установ тощо. Тобто отут якраз збирається та тусовка людей, які приймають рішення, куди буде рухатися, розвиватися молодіжна політика, хай в наступному там циклі, наступний рік. І от, власне, заради такого воно і є, зокрема. Молодвіж – це більше про фан чи більше про зміст і наративи? Це комбінація цього. А чого більше? Ну, скажімо так, фан він є однозначно такою наскрізною ниттю, як форматом подачі. Тобто, бо будь-які речі, якщо ми будемо говорити серйозними обличчями про серйозні речі, то ми не достукаємося до молоді. Умовно кажучи, закон про молодь, який нещодавно був прийнятий, його треба доносити фаново. Тому що пересічній молодій людині, ну, їй, скоріш за все, і не потрібно толком знати, про що там написано в законі. Але загальна якась інфокампанія має бути. Тому це як формат фановий має бути. Звісно ж, наповнюється більше сенсом, змістами, і ця от концентрація подій змістовних, наративних, вона є більшою, ніж фанових. Проте, ну, там, з іншої точки, якщо подивитися, то по часу воно десь розподіляється 50 на 50. Угу. Чи дорослішає молодвіж в напрямку піднятих тем? Що він піднімає з кожним роком? Так. Тобто тут, якщо так прослідкувати від першого до останнього молодвіжу, у нас щороку були контроверсійні тематики. Тобто там питання ЛГБТ, питання якихось моментів інклюзії, рівностей, вживання здорового, змістовного вживання алкоголю, наркотиків, тощо. Якщо перші молодвіжі про це було якось трошки навіть і незручно говорити, тобто десь і замовчувалося, або а давайте ми то якось завуалюємо, то вже от останній молодвіж, це вже просто так прямо в лоб із тою з називанням речей своїми іменами, воно відбувалося. Тобто тут навіть йде саме дозрівання суспільства як такого у сприйнятті цього всього, різних історій, і разом з тим молодвіж стає відвертішим. Ти ініціював перенесення Дня молоді, його фактично перенесли, так? Було діло. Так, було діло. А як взагалі молодь відреагувала на це? Їм це було важливо? Вони усвідомлювали, для чого це? Сам момент, чому це було зроблено, тобто ще минулого року, то навіть ще цього року Україна святкувала
День молоді, скажімо так, за радянським календарем. Тобто це був пострадянський помилка, скажімо так, там, початку нашої незалежності, що не відбулася декомунізація. Вона відбулася трішки згодом в загальних там межах після 14-го року, але десь постійно, напевно, руки не доходили от саме до Дня молоді. Чому він святкується з разом там Україна, Росія, Білорусь, а не святкується зі всіма 12 серпня зі всім цивілізованим світом. Тобто тут ця причина була, і так воно тригернуло багатьох. Тобто це молодіжні організації, там, скажімо так, флагманські молодіжні організації України, там Пласт, УАЛ, проект БУР, пішло-поїхало багато інших. Вони їх це зачепило, і вони також це піднімали на багатьох рівнях, там, через депутатів, через петиції і різні-різні речі. Тому так, воно тригернуло і призвело до того, що змінено було, і вже ми святкуємо 12 серпня. Для чого нам окрема молодіжна політика? Не маєш політики для людей 35+, 45+, 55+, є тільки для людей 65+. Ну, тут якраз про соціальні групи, тобто там ці 65+, це є там певна соціальна група, яка має потребу у якомусь, скажімо так, специфічному підході. Тобто там чи виплатах пенсій, чи якихось таких історіях. Є у нас все ж таки, ну, її просто так не називають, але є також дитяча політика. Тобто те, що стосується дітей і як воно там регулюється на різних рівнях. Тут же ж молодіжна політика, тобто соціальна група 14-35 років, це люди, які, скажімо так, за цей віковий проміжок долають різні соціальні статуси і долають різні соціальні разом з тим виклики. Тобто цей там переходи, там підлітковий вік, як такий він емоційно-психологічно часто буває складним і з різними викликами. Це є там зміна, перехід від школи до університету, чи там школи, коледж, університет. Це є моменти перших стосунків і там досвіду входження в інститут сім'ї, тобто коли людина одружується, там заводить вже сім'ю, дітей, тобто тут є момент діти. Далі це є момент перших працевлаштувань, тобто перехід від, скажімо так, безтурботного життя до вже якоїсь максимальної відповідальності. І тут навіть є один цікавий факт про рівень щастя. Те, що в нас в Україні до умовних, скажімо так, середня температура по палаті, до умовних 24 років в нас все дуже класно в молоді, в дітей молоді з рівнем щастя. Після ж тих умовних 24 цей показник падає. І досить є різке падіння. Чому відбувається? Тому що набувається одним із факторів ключових, це якраз оця відповідальність приходить. Тобто є моменти, це якраз перший, скажімо, можливо так, неуспішний досвід роботи, це є моменти сім'ї, це є моменти закінчення університетів, це є там зменшення кола соціальної твоєї бульбашки. Тобто це от все, це є такий, ці, знову ж таки, 14-35 років, це є величезна соціальна глиба, коли молодь просто переходить з одного стану в інший, в інший, в інший. І відповідно цим треба займатися. Треба вибудовувати якісь політики, треба якось це все, скажімо так, закручувати, щоб цей період був щасливим для цих людей. Це найзмістовніше пояснення молодіжної політики, яке я чув з 2012 року. Я цю частинку виріжу і відправлю в профільні управління і департаменти. Молодь – це емоції. Дякую.